Всім привіт! Ви на каналі «На шляху до успіху» і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити жирафа на олівець з резинок. Нам знадобиться крючок, рогатка, оранжеві резинки, жовті, і треба ще будуть білі резинки та чорні резинки. Поїхали! Беремо нашу рогатку і одну чорну резинку. Накручуємо її на правий стовпчик в 3 оберта. Потім беремо пару білих резинок, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо чорні резинки. Беремо пару оранжевих резинок, кидаємо на 2 стовпчика і скидаємо нижні білі резинки. Тепер беремо пару жовтих резинок, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо нижні оранжеві резинки. Переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Так, і повертаємо так. Тепер беремо одну чорну резинку, накручуємо її в 3 оберта. Тепер накидаємо пару білих резинок і скидаємо чорні. Тепер накидаємо пару оранжевих резинок і скидаємо нижні білі. Після того накидаємо пару жовтих резинок і скидаємо нижні оранжеві резинки. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Тепер заводимо крючок в чорні резинки. Ось так. І накидуємо їх на лівий стовпчик. Ось так. Тепер беремо пару білих резинок, кидаємо на 2 стовпчика і скидаємо чорні резинки і наверх накидуємо пару жовтих резинок і скидаємо нижні білі резинки. Тепер накидуємо пару оранжевих резинок і скидаємо нижні жовті резинки. Тепер знову накидуємо пару оранжевих резинок і скидуємо нижні оранжеві, а потім усі інші і резинки, окрім жовтих. Значить, скидаємо оцих пару, всі жовті резинки, щоб тут залишилося всього таки 4. Ось так. Тепер перекидуємо резинки з лівого стовпчика на правий. Повертаємо нижню лапку і заводимо крючок в чорні резинки і накидуємо його на правий стовпчик. Ось так. Накидуємо пару білих резинок на 2 стовпчика і скидаємо нижні чорні резинки. Тепер накидуємо пару оранжевих резинок і скидуємо нижні білі резинки. Тепер накидуємо пару жовтих резинок і скидаємо нижні оранжеві резинки. Тепер накидуємо знов пару жовтих резинок і скидаємо жовті і оранжеві. За ними і жовті, всі резинки.
накидуємо пару оранжевих резинок і скидуємо жовті резинки. Тепер накидуємо пару жовтих резинок. Тепер накидаємо пару жовтих резинок і скидаємо нижні оранжеві резинки. Тепер накидуємо пару оранжевих резинок і скидуємо нижні жовті резинки. Тепер накидуємо знову пару жовтих і скидуємо нижні оранжеві. Тепер накидуємо пару оранжевих резинок і скидуємо нижні жовті резинки. Тепер накидуємо знов пару жовтих і скидуємо нижні оранжеві. Тепер знов пару жовтих. І скидуємо нижні жовті. Потім знов пару жовтих. І скидуємо нижні жовті. І тепер знов пару жовтих резинок. І скидуємо нижні жовті резинки. Тепер накидуємо пару оранжевих резинок. І скидуємо нижні жовті. Тепер переносимо їх на крючок. І зав'язуємо. Ми зробили такі лапки і шию. Зараз будемо плести далі голову. Значить, засовуємо крючок в оранжеві резинки. Значить, це остання оранжева перед тим, як ми почали багато накидувати жовтих. І тепер накидуємо оранжеві резинки, якими ми зав'язували. І скидуємо, і протягуємо туди оранжеві резинки. Ось так, підтягуємо. І розподіляємо таке вушко. Тепер просовуємо одну з резинок повз цю. Ці резинки, які ми натягнули на них, і потім іще повз оранжеві. Ось так. Щоб були такі вушка. І тепер можна поміряти на олівець. Значить, натягуємо ось ці, ось цю лапку. Вийшов ось такий у нас жираф. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!